Сюди. Починаємо. Всім привіт! Мене звуть Іван, я техлід на проєкті SCORE. Якщо по ходу презентації будуть виникати якісь питання, можете їх зразу задавати, не потрібно чекати кінця. Сьогодні я вам хочу розказати про Fluent. Це система локалізації, яку ми використовуємо на проєкті. Поговоримо про її функціонал, які в неї є переваги і недоліки. Спочатку давайте поговоримо про локалізацію взагалом. Які є проблеми з локалізацією і так далі. Хто може сказати, що таке локалізація? Чи вона відрізняється від інтернаціоналізації? Я можу. Локалізація – це процес адаптації продукту відповідно мовним, культурним і іншим вимогам певної країни. Це не тільки переклад певних стрічок, це може бути адаптація картинок, форматів часу, дати, валюти, зображень і так далі. А інтернаціоналізація – це процес проектування продукту, який легко локалізовується. Дуже часто розробники ігнорують інтернаціоналізацію і задумуються про неї запізно, коли вже почалась локалізація. І це приводить до того, що локалізація стає складнішою, ніж могла би бути. Ну і багато систем локалізації роблять інтернаціоналізацію складнішою. Вони ігнорують складність граматики більшості мов і просто перекладають слова і речення з базової мови, в більшості випадків з англійської. Це приводить до того, що часто розробникам доводиться додавати код для підтримки нових мов на проєкті. І також простий синтаксис цих систем локалізації не підтримує багато конструкцій реальних мов. Наприклад, відсутні часто дуже підтримка перекладів, які залежать від множини декількох змінних. В таких випадках доводиться розбивати переклад на декілька стрічок і перекладати кожну окремо. Тут наведено приклад з бібліотеки Vue i18n. Тут просте речення one apple and five bananas потрібно розбивати на 3 переклади. 2 переклади для того, щоб зробити множину, і 1 переклад для того, щоб їх потім об'єднати в спільний переклад. Це потребує додаткового коду від програміста. І це ускладнює роботу перекладачам. По-перше, ці 3 переклади не зв'язані між собою. Буде важко зрозуміти їм, що саме відбувається в даному випадку. І, наприклад, додатково в цій системі локалізації для розробників потрібно використати інший метод для множини. Називається TC. І необхідно додати новий параметр з кількістю, який якраз визначає, що саме буде вибиратися з цих 2 перекладів множини. Якщо розробник не використає цей додатковий метод, то навіть якщо перекладач використає синтаксис, який має множину, воно не перекладе, воно просто вставить оцей текст, і ви будете мати дивний переклад. І таких прикладів є дуже багато в різних системах локалізації, вони просто не підтримують дуже багато функціоналу реальних мов. Що ж таке Fluent? Що ж таке Fluent і як він вирішує проблеми з локалізацією? Fluent – це система локалізації, розроблена Mozilla. Версія 1.0 була випущена у 2019 році. Вона використовується в багатьох проєктах Mozilla, таких Firefox, Thunderbird і дуже багато їхніх сайтів перекладені, використовуючи Fluent. Вона використовує доволі простий синтаксис, але дозволяє описувати складні конструкції мов. Розглянемо основні переваги Fluent порівняно з іншими системами локалізації. Синтаксис доволі простий, але дозволяє використовувати множину, відмінки, роди та інші особливості реальних мов. Fluent має вбудоване форматування дат, чисел і має можливість додавати нові функції форматування. Також він має підтримку категорії множини, я потім поясню, що це таке. І підтримує мови з різними напрямками письма. Найголовніше, Fluent дозволяє поступово вдосконалювати переклади однієї мови без впливу на інші мови та на код проекту. Давайте ближче ознайомимося з синтаксисом Fluent. На цьому прикладі вказано 2 стрічки перекладів. Перша стрічка, вона є простою. Виглядає так, як вона виглядала в інших системах локалізації. Це просто текст і змінна. Якщо змінна міняється,
міняється переклад, тут все просто. А от друга стрічка показує функціонал Fluent для перекладу складніших речень. Тут використовується select syntaxis. Він в мовах програмування його еквіваленту буде switch або if-else. Ми бачимо, що в залежності від змінної photoCount, якщо значення буде 1, то буде використано перша стрічка. Якщо значення буде більше, ніж 1, буде використовуватися інша стрічка, підстрічка. Тут використані категорії множини one та other. В інших, вони залежать від мови. В деяких мовах їх більше, їх до 5, в українській мові їх 4. І, наприклад, в категорію one в українській мові буде входити 1, 21, 31, 41 і так далі. Ті переклади, які будуть однаковими в залежності від того значення числа, які однаково відмінюються. В другій частині ми маємо ті самі select syntaxis, але він вибирає, який рід буде використовуватися в перекладі. Якщо male, то буде his stream, якщо female, буде her stream, якщо буде unspecified, не передано, то буде their stream. Select syntaxis має варіант, завжди має варіант зірочкою, який вказує на значення, якщо воно не є в цьому списку. Наприклад, якщо він null, чи ще якийсь варіант, який не передбачив перекладач. Це ефективно дозволяє об'єднати 6 варіантів цього перекладу в один переклад. І тоді розробникам не треба думати за те, щоб його розбивати. Вони описують тільки одне речення для перекладу, а в перекладачів є можливість розширювати ці переклади в залежності від мов, на яку воно перекладається. Тут вказана ще одна функціональність, яку легко пропустити. В даному випадку photoCount теж буде локалізовано. І в перекладачів є можливість впливати на те, як воно буде відформатовано. Поговоримо трошки більше за локалізацію чисел та дат в Fluent. Fluent автоматично форматує змінні, які є числами, датами, і він використовує для цього вбудовані в браузер API. Це Intel Datetime формат і Intel Number формат. Під капотом форматування перетворюється в виклик відповідних функцій Number та Datetime. Тобто в даному випадку ці два переклади є однаковими, еквівалентними. На відміну від інших систем локалізації, які дозволяють або розробникам, або перекладачам впливати на переклад, в Fluent це можуть робити обоє одночасно. Наприклад, для форматування ціни розробник може передати валюту покупки і ціну саму, а в перекладача є можливість передати параметри, які впливають на форматування цієї ціни. Наприклад, в якому форматі показувати формат валюти чи використовувати групування тисяч і так далі. Це параметри, які є браузерними параметрами функцій Intel Datetime формат та Intel Number формат. Також список функцій в Fluent можна розширяти своїми функціями. Наприклад, зробити перекладання, форматування дат, використовуючи бібліотеку, яку ви вже використовуєте на сайті. Або, можливо, зробити функцію, яка, наприклад, вертає поточну оперативну систему, якою користується користувач, і, наприклад, зробити локалізацію шорткатів програми, використовуючи select syntaxis. Ще одною з основних переваг Fluent є те, що зміни перекладів в одній мові не впливають на зміни, не приводять до зміни перекладів в інших мовах і не потребує змін в коді проекту. Наприклад, в англійській версії тут немає множини, маємо просто переклад, в якому є змінна. В українському перекладі додано множину з 3 варіантами множини, але код проекту при цьому не змінюється. Це все одно буде одна функція, в якій саме один параметр та count, цього змінювати не потрібно.
Угу. Я вкажу два параметри, коли показати. Ну, розробникам потрібно буде тоді передати два параметри. Просто ти в англійській можеш не використовувати той параметр, він не буде використовуватися. Але якщо тобі ці дані потрібно відобразити в перекладі, то їх мусиш передати їх в переклад. Тобто, що Так, звичайно, воно просто буде, ну, якщо ти не використаєш тут аккаунта, наприклад, захардкодив значення, воно буде без проблем працювати, просто це значення нікуди не піде. Також однією потужною функціональністю є терміни. Це змінні, які можна використовувати в інших перекладах. І якщо потрібно змінити назву продукту, наприклад, тут Firefox Account, це можна змінити в одному місці, воно зміниться по всьому проекту, набагато спрощує роботу. Також в термінах є дуже потужний функціонал. Вони можуть отримувати параметри. Наприклад, в українській мові цей самий термін sync brand name має варіант з двома різними відмінками, і коли його використовувати, можна передати, якщо потрібно, інший відмінок. Якщо не передано, буде, як завжди, використовуватися параметр, переклад, який використовує зірочку, в даному випадку буде названий. Хоча в Fluent є багато переваг, він потужний синтаксис, в нього є деякі недоліки. Синтаксис може бути складним для розробників і перекладачів для того, щоб його вивчити, бо він не настільки простий, як просто стрічка значення. Також Fluent є порівняно новою та менш популярною системою, тому є обмежена кількість інструментів та документації по ньому. І в залежності від мови та фреймворку, який використовується на проєкті, може бути складно інтегрувати його, якщо немає вже готової інтеграції. Pontoon вирішує деякі з цих проблем. Це система управління перекладів, знову ж таки, від Mozilla, і використовується для перекладу багатьох продуктів компанії. Pontoon спрощує роботу перекладачів, він нативно підтримує Fluent, має автодоповнення змінних, функцій, термінів і спрощує відображення перекладів, які мають select syntaxis. Вони зразу ж розбиваються і дозволяє перекладати кожен окремо. Після зберігання воно назад його конвертує в правильний синтаксис. Також тут в Pontoon є дуже багато корисної функціональності для перекладачів. Це рев'ю перекладів, коментування, машинний переклад, список термінів, які доступні на проєкті. Хоча Fluent порівняно менш популярний, ніж деякі інші системи локалізації, має реалізацію на різних мовах програмування. Є три офіційних – це Fluent.js, Python Fluent і Fluent.rs – це на JavaScript, Python та Rust. І є багато створених ком'юніті на Go, Dart, Elm, .NET та інших мовах. Також Fluent підтримується бібліотекою i18 Next, можливо, нею хтось користувався. Це система, яка має підтримку різних синтаксисів, вона має підтримку різних мов програмування, то може бути корисно для тих, хто хоче мати зразу ж рішення, яке має всі інструменти, які потрібні. Інтеграція з Vue розроблена мною, саме її ми використовуємо на проєкті. Це розроблялося як заміна нативний Vue локалізації Vue i18N. Поговоримо про майбутнє Fluent. ICU Message Format – це одна з найбільш популярних систем локалізації зараз. І вона дуже є схожою на Fluent за функціональності. Fluent розроблявся над ICU Message Format як його expiration. Наразі команда, яка стоїть за Fluent, співпрацює з командою Unicode, і вони працюють над новою версією Message Format 2. Вони розширяють можливості Message Format 1 функціоналом з Fluent. Крім цього, є пропозиція додавання нових API в браузер, як Intel Message Format, так само як є Intel Data формат, Intel Number формат,
планують додати Intel Message формат для підтримки Message формат 2. Так що, можливо, в майбутньому ми отримуємо вбудовану в браузер систему для локалізації. Цікаво, що Fluent вже сумісний з Message формат 2, так як розробники Message формат є тими, хто працювали над Fluent. І Fluent легко конвертується в Message формат 2. В офіційній репозиторії Message формат є конвертер для Fluent. Таким чином, використовуючи Fluent, можна отримати потужну систему локалізації вже сьогодні, потім, коли воно буде встроєно в браузер, перейти, наприклад, на Message формат 2. Тому Fluent легко сумісний з майбутніми технологіями, які будуть використовуватися в вебі. Дякую за увагу. Які ще питання? Fluent? Message формат 2 – це є Message формат 1. Він використовується на C, і він є дуже популярним. Він є вбудований в більшість оперативних систем вже там, зразу ж. Але в нього є дуже багато проблем, які Fluent вирішував. Тобто, коли Fluent розробляли, Message формат 1 – це був база, над якою вони надстроювали новий функціонал. І вирішили, що замість того, щоб розробляти Fluent далі, вони хочуть зробити на базі, яка вже є в усіх системах, операційних системах, краще розширити Message формат 2, додати функціонал Fluent і зробити, щоб воно було всюди однаково. Наприклад, в Fluent є функції додаткові, Message формат їх дуже важко додати. Це там хаб. Синтаксис трохи складніший в Message форматі, і що це з такого? Наприклад, Message формат не підтримує коменти зараз. То ці всі такі от корисні штуки будуть переноситися в Fluent Message формат 2. І якщо воно буде вбудовано в браузер, то буде дуже, дуже корисно. То залежить від того, якою ви мовою користуєтесь. Наприклад, в нас в Vue ми зробили багато маленьких файлів. Для кожної компоненти є по своєму файлу перекладу, і всі переклади в тому одному файлі. І потім вони менеджаться, використовуючи Ubuntu. Тобто він дозволяє, зверху пише Preferences FTL, це просто файл з перекладами, і там може бути їх дуже багато. У нас на кожен переклад, на кожну компоненту по своєму файлу, для того, щоб подсплітінг працював, не розширяти. Наприклад, у нас є проекти, які використовує Dart, використовується Fluent Dart, то там переклад є в одному великому Fluent файлі. Просто додаєш коменти, щоб було зрозуміло, де воно використовується, і так простіше девелоперам менеджити, якщо воно в одному файлі. Але в більшості це FTL файл, який перекладається. В Fluent Vue я ще додав можливість описувати переклади прямо в компоненті. В Vue там є секції різні компоненти. Там є скрипт, темпліт. Я зробив окрему секцію, куди можна кинути переклади, якщо так зручніше. Це був попередній досвід, який зібралися. Так, ми юзали на проєкті Vue i18M. Це найбільш популярна система для локалізації в Vue. Я взагалі блогпост написав, чого вона мене задовбала і чому ми зробили своє. У нас найбільша проблема, що в нас данська мова на проєкті дуже багато використовується. І в нас дуже часто треба робити переклад, який залежить від статі нашого юзера поточного. Parent profile у нас є. Там це багато То окрема проблема, але то не страшно. То в нас є стать особи, і нам приходилося в Vue i18n в кожному перекладі, в якому яке воно залежить від статі, додати новий параметр current, profile, gender. І в залежності від нього вибирати різні переклади. Перше, в Vue i18n немає такого простого вибору перекладу. В них немає select синтаксису. Ти там робиш, використовуючи множину, звичайно.
Тут дуже незручно, коли в тебе є стать 1, стать 2, стать 3. Так, gender ID, і потім не зрозуміло, як то робити в множині. Да. У нас тепер воно нормально описано, у нас є male, female, і в нас на сайті може бути couple. Це коли в тебе профіль, який двоє людей можуть зайти одночасно. То ми просто зробили функцію глобальну, яка називається current profile gender, яка вертає gender профіля. І в будь-якому місці, де перекладачам треба використати поточний gender, вони використовують ту функцію, і нам не треба в коді того міняти. Це нам спасло дуже багато коду на проєкті. У нас це є по всьому проєкту. Це найбільша мотивація просто по функціоналу. І синтаксис для множини, використовуючи one, few, other і так далі, він набагато простіший, ніж синтаксис, який я показував отут, де ви просто використовуєте вертикальну лінію. Воно не зрозуміло. Тут просто множина однина, бо це англійська мова. Якщо в українській, то у вас буде 5 вертикальних ліній. 4 вертикальних лінії і 5 перекладів. Незрозуміло в якому порядку. А якщо ви хочете додати значення для 0, наприклад, no pictures, то ви цього не зробите ніяк. То вам прийдеться поміняти всі переклади, в яких є множина. Я, здається, тут не казав. В Fluent'і, якщо ви хочете додати додаткове значення перекладу з конкретним значенням, ви можете використати значення замість one, написати просто одиницю. Тобто для української мови можна додати ще один варіант, де буде 1, і тут написати вкладку буде закрито, ви хочете продовжити. І якщо буде одиниця, буде вибрано той. Якщо буде, наприклад, 2131, буде вибрано оцей переклад. Можна передати конкретні значення і, знову ж таки, не міняти код проекту. Бо якби ви хочете додати нову категорію множини в UI 18N, вам прийшлося б поміняти всі переклади, де є множина в тій профі. Так, тобто в них є тільки one і other в англійській мові. В нас є 4. У нас є one, few, other, і в нас є many. Це для дробів. Наприклад, 2,5 дні буде, наприклад. Але ми майже ніде не використовуємо, у нас дробів майже ніде немає. І так, і якби ви це робили в UI 18N, то там треба описати нову категорію, наприклад, з нулем. І тоді вам треба в усіх перекладах, які використовуєте, додати значення, навіть якщо вам не треба значення 0, вам треба додати ще одну вертикальну лінію і ще якийсь фейковий переклад, в якому є значення для нуля. Це дуже, дуже зручно. Ми на проєкті ще не використовуємо терміни, але може потім будемо. У нас немає таких усталених якихось виразів. Просто всюди використовуємо повністю весь переклад. Коли ти з цим працюєш, скільки приблизно часу? Коли я почав проєкт, статтю я написав, так, але статтю я написав вже після того, як я перейшов. Тут 700 комітів. Перший коміт. Ще подивіться, коли були релізи. Зате. Ізи. Версія 1 була в 2019 році. Вже версія 3.3. Свої фідбеки, свої враження. Використання. Мені досить що закінчився лише на підключенні. Реквести на переклад поки немає. Включено лежить, чекає. Ми на проєкті вже давно тим користуємося, бо то набагато зручніше, ніж користуватися тою будовою. Що плани ще? В бібліотеку я хочу додати підтримку Message Format 2, коли він буде.
То, що можна було просто переключатися, можливо, навіть змішувати переклади. Одні на Fluent, інші на меседж формат. Але я поки що чекаю, поки меседж формат синтаксис буде стабілізований, бо він зараз якраз в форматі RFC він міняється кожен тиждень, що немає сенсу інтегрувати чимось ще. Хай хоча б дойдуть до якоїсь бета-версії, коли воно буде. Так, то я хочу додати підтримку меседж формату і такі вже додаткові плюшки, там, наприклад, вбудовування підтримка view дифтонзів в браузер, наприклад, показувати переклади, які використовуються в певній компоненті, можливо, маркати переклади, які не використовуються, щоб можна було потім простіше чистити. Такі от речі. Але функціонал як самого Fluent синтаксису, так і цієї бібліотеки, яку ми використовуємо, в принципі, вона вже готова. І вже не потрібно розширяти, щоб додати нові функції. Якщо якісь додаткові функції з'являться в Fluent, вони вже будуть автоматично підтримуватися цією бібліотекою. Одна з переваг Fluent, що в тебе є просто функція, в якій є параметр, і щоб вони там не додавали в синтаксисі, ти міняєшся в перекладах, ти не міняєшся в тебе в коді. Тут в мене як був один метод для перекладів, так і один метод з перекладами лишається. Робили вручну, але ми зробили такий невеликий скрипт, який просто в UI18N користується просто JSON форматом. Ми просто цей JSON формат кинули в Fluent і все. А потім речі такі, як множину, вже переклали, змінили вручну. То сам i18N не має якихось там великих по функціоналу. Синтаксис доволі простий, що нам треба було тільки множину пофіксати, де і все. Міграція була доволі простою. І я розробив лібу, щоб вона була сумісна по синтаксису з UI18N. Мається на увазі всі функції $T і назва компонент, які використовуються в Vue, вони однакові. Div вийшов невеликий в Git. TC. У мене є ще TA, але той метод мало коли використовується. То метод для того, щоб... Так, то немає його самого в UI18N. В них було багато методів. В них є T для перекладу, TC для множини, TN для чисел, TD для дат і так далі. Ми це все замінили на один метод T і перекинули всі форматування дат, чисел і так далі в сам Fluent Syntaxis. Тобто сам код проекту спростився. У нас замість того, щоб комбінувати переклади, ми тепер можемо користуватися одним перекладом, та й все. То у нас отаких речей у нас трохи було. Тобто треба було вручну зробити. Ми об'єднали ці переклади тепер в один, і нам не треба мати три. Ще прикольно, в Fluent є коменти, на відміну від JSON. Для перекладачів вони навіть відображаються в Пунктуні, і для девелоперів то зручно відображаються. Ні. Ну, буває, якщо ми щось негарно назвемо, наприклад, ключ перекладу, що їм не зрозуміло, що значить слово success, чи окей, їм треба буде розказати, де та кнопка є. Але якщо не розписати нормально ключ, щоб вони зрозуміли, де той переклад використовується, то навіть не потрібно комунікувати. Але то чисто з часом покращуємо наші назви, бо ключ – це основний спосіб ідентифікації самого перекладу. Тобто ключ от такий мається на увазі. Якщо, наприклад, переклад був змінений розробником, то треба зробити інший ключ, для того, щоб всі перекладачі побачили, що це новий переклад і переклали його. Якщо ви просто зробите rename, то воно в усіх мовах буде казати, що воно вже перекладено, навіть якщо ви його змінили. Тут трошечки треба привчитися.
А тут зараз показує для показати коментарів. Вона показує. Так, тут є group comment, воно пояснює tab count, number of tabs, щоб було зрозуміло. В Fluent'і це буде просто писати, це буде там хеш, тоді comment, далі буде ключ, це container disable alert key-button, а значення вже оце і оце. І це в якому файлі воно зроблено. То тут є group comment, там є 3 види коментів. Є файлові коменти, вони є на всі переклади цього файлу. Є групові і є коменти для одного перекладу. Тобто є група, це комент до всього, що йде після нього. Наприклад, якщо у вас є там 5 перекладів, які використовують цю зміну, ви можете додати цей комент до цієї всієї групи з 5 перекладів. І якщо вам треба пояснити перекладачам, що це файл таке, то ви можете додати файловий. Я то можу, до речі, показати в... Я не то зробив. Скрін. Зайдемо на Object Build. Ми зайдемо в Syntax Guide. От є глобальний комент на весь файл, на групу і на один переклад. В залежності від того, є хешів, і де воно написано. Тобто це на весь файл, це на групу, це на один переклад. В принципі, в Fluent є ще багато функціоналу, але я трохи пропустив, наприклад, можна меседжі референсити. Наприклад, якщо ви бачите клік button name, то ви можете зразу ж, якщо зміниться текст тої батонки, ви зразу ж буде мати новий переклад в даному випадку. Або можна мати атрибути і перекладати всі атрибути HTML-елементу, такі, які перекладаються. Placeholder, лейбочки, тайтли і так далі. Таким чином, всі переклади, які відносять до одного елемента, будуть в одному місці, і перекладачі це будуть зразу бачити. Що ви не перекладаєте login-input, там login-input placeholder. Просто об'єднати між собою. Так. І є підтримка мультилайн тексту. Якщо вам треба багато тексту, можна гарно його відформатовувати і автоматично спільний відступ буде видалений. Це буде одна стрічка, але ви можете гарненько вивідувати. Навіть можна так зробити, якщо дуже хочеться. Функціоналу є багато, і в Message формат 2 його буде ще більше. Syntaxis трохи складніше, Message формат 2. Але якщо є така річ, як Pontoon, то перекладачам не буде так складно, девелоперам на тому можна і не дивитися. Їм головне ключ з перекладом вказати правильно і все. Якісь питання? Якщо немає, то можемо завершувати. Поки не. Як подивитися своє досвідом матеріалу? Напевно, правильно. Що всі немає матеріалу. Тут була що рекомендації люди. І всім дякую, хто долучився. Дякую вам. І зупиняємо. Всім тоді пока.